Урок філософії у Дніпровській політехніці закінчився мовним скандалом. За словами студентки, професор проводив лекцію російською мовою. Прохання викладати українською викладач прокоментував так, цитую. «Если вас не устраивает, пишите на меня жалобу. Два языка, одна нация, один руины, а не Украина». Студентка написала скаргу, адміністрація закладу обіцяла розібратися. За словами першого проректора, комісія розслідування провела, професор у закладі більше не працює. Професор Громов відомий в Україні фахівець, до цього ніяких скарг не було. Всі методичні розробки, навчальні плани і все інше, все в нього відповідає дійсності. А от що стосується спілкування із самими студентами, ось тут виникла проблема. Студент підняв питання, яке стосується виконання закону України про вищу освіту. Мова викладання в університеті українська. Дніпровська політехніка відпрацювала поточну ситуацію. Під час роботи комісії було отримано заяву викладача щодо його звільнення. Офіційно. В нас немає трудових відносин. Наказ від 20 жовтня, дата звільнення 23 жовтня.